Дорогі друзі, шановна Бучанська громада, 31 березня віде в історію нашого населеного пункту всієї територіальної громади як день звільнення від російських орків, від російських окупантів нашими збройними силами України, наших населених пунктів. Тож сьогодні констатую, що цей день є радісний. Радісний і велика перемога. Велика перемога наших збройних сил на Київщині. І ми обов'язково з вами дочекаємося і будемо все робити для того, щоб велика перемога була по всій Україні. Слава нашим збройним силам України, слава Україні, слава кожному українцю, незалежно від того, в якому куточку України він зараз знаходиться.